Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Чудовий музичний інструмент бандура. І саме зараз він відповідає українській ідентичності. Ми зараз будемо говорити про те, як він звучить, і почуємо виконання українських народних і, можливо, зараз сучасних вже пісень. Тому що до нашої студії прийшла бандуристка. Це Маргарита Павлова. Маргарита, ми вас вітаємо в нашій студії. Маргарита, ви не лише бандуристка, ще й композиторка та виконавиця музичних творів, пишете музику і ті твори, які вам вдається виконувати на фестивалях, на різних заходах. Тож дуже раді, що саме ви сьогодні є у нашій студії. Дякую, дуже приємно. Бандура – це справді такий чудовий український народний музичний інструмент, і аналогів у світі немає, тобто такого самого інструменту немає. Так? Немає. Є дійсно щось схоже, є там різні інструменти, які десь чимось схожі. Але саме такий наш український інструмент, він чудовий, він передає чудове звучання, таке дуже різнобічне, широке, і можна виконувати так на цьому інструменті будь-що. Дійсно. Він у нас такий єдиний у всьому світі, і, як ви правильно сказали, на ньому дійсно можна виконувати будь-яку музику, не дивлячись на те, що у людей є дещо таке упереджене ставлення, що бандуристка має бути тільки в вишиванці, тільки співати народних пісень, хоча це вже давно не так. Зараз ми можемо почути виконання однієї з ваших пісень. Можливо, тут ми почуємо якраз таке неупереджене ставлення, так? Дізнаємося, як же бандура звучить, і почуємо звучання в вашому виконанні. Отож, як називається композиція? Я хочу заграти вам шматочок від відомого треку гурту Go Away «Веснянка». Так, слухаємо. Браво, браво, просто настільки Дякую. Чисто виконано, так дуже, знаєте, хочеться послухати більше і більше, хочеться взагалі, щоб бандура звучала постійно. Це настільки класний, чудовий інструмент, і як ви вправно ним володієте. А який Дякую. У вас досвід, я знаю, що ви викладацькою роботою також займаєтеся, так. А чому саме бандура з'явилася у вашому житті? Зараз я вже шуткую, що, мабуть, колись давно інструмент обрав мене, тому що я, мабуть, як і багато з моїх учнів, вже так відкриваю вам секрет, хотіли вперше грати зовсім на інших музичних інструментах, але доля привела їх саме до бандури, так, колись і мене. І позаймавшись певний час, я зрозуміла, що я з цим інструментом хочу йти далі по житті і здобувати вже професійну освіту. Написання творів, написання музичних композицій саме з бандурою, з виконанням саме на цьому інструменті, мабуть, це дуже складно. Але ви пишете музику. Які Дійсно. Твори вдалося вам написати і що саме ви хочете виконувати на бандурі? Бандура дуже такий різний музичний інструмент, на ньому можна зіграти будь-що, і тому я шукаю різні тембри, різне вираження звуку у сучасній музиці. До прикладу, 2 роки тому я видала збірку авторських творів для дітей під мінусовки, що стало таким трохи революційним у навчанні.
дитячому навчанні саме. Також я маю дует свій колектив, дует бандуристок Едельвейс, в якому ми вже виконуємо як сучасну музику, так і авторську вокальну, інструментальну. Там вже з'являється в нас вокал. І теж маємо авторські свої твори. Так, до речі, відомий колектив, багато чули вже про нього і знаємо, що виконують, класно виконують різні Дякую. Композиції. І зараз виконання не лише українських народних пісень стає популярним, тому що інструмент дозволяє. Інструмент дозволяє показати усю красу, вишуканість і інструменту, і виконання, і можна зробити різні зйомки, відео. І тоді, коли ми бачимо, як це може бути гарно, то чому ж відмовлятися від цього інструменту? Так? Він може себе проявити. Як ви думаєте, от він не настільки ще розкритий? Можна ще, от ви казали, що зробили прорив, так? Коли написали саме таку збірку. Що ще можна зробити? Та будь-що, і багато бандуристів насправді вже це роблять. Просто, мабуть, увага людей була прикута дещо до сучасної індустрії музичної. Але зараз не без допомоги, якщо можна так виразитись, подій, які зараз відбуваються, увага людей звертається потроху до автентики. І звідсіль вже відкриваються можливості інструменту не тільки як народного. Угу. Чи є у вас такі композиції? Дуже хочеться почути щось цікаве. Ну, я знаю, що ви приготували для нас. Є, але трохи згодом. Трохи згодом покажете, добре. А скажіть, Маргарито, що потрібно знати, аби виконувати композиції на бандурі? Які треба вміти робити рухи? Що вимагає бандура? Можливо, це якесь терпіння треба, щоб було відчуття інструменту? Звісно, терпіння треба ще неабияке, адже в нас за складністю у навчанні інструмент один з найважчих, я не побоюсь цього слова, і для його опанування дійсно треба багато часу. Я вже займаюся більше 15 років і бачу це у своїх учнях, швидкого результату, на жаль, не буває, треба опановувати рік за роком старанно. І буде все краще і краще. Точно. А чому складність? Тут через те, що він таке от розташування, через те, що дуже багато всього треба вивчити, з'ясувати, як там що поєднується, так? Ну, дійсно, на бандурі багато струн, щоб їх кожного опанувати і приборкати наші пальчики, треба вміння. Я бачила, Маргарита, що ви спеціально понадівали. Що ну, розкажіть нам секрети. Це вже, я розумію, що це виконання авторське, і це вже ваш підхід, але ну що у вас на пальчиках тут є? Ну, чим ви користуєтесь? Насправді не такий він і авторський, тобто всі бандуристи користуються штучними нігтями із виготовлено із м'якого пластику задля посилення звуку, а також щоб не так травмувати свої власні нігті. Ні, я маю на увазі авторське виконання. Тут, звичайно, що ці всі засоби допоміжні вже придумали і використовують їх активно. Наші секрети бандурні. Так, але все одно ж у кожного майстра є своє власне відчуття і інструменту, і музики, і того, як він це все буде показувати, і наскільки цей інструмент зазвучить саме в його виконанні. От тоді це вже авторське, звісно. Маргарито, я знаю, що ті композиції, от які ви виконуєте, багато чого ви виконували на різних фестивалях, на концертах. Як зараз приймають бандуру? Хто може чути її? І як вона заходить? От як вона подобається? Бандуру сприймають чудово. І, в принципі, не було жодного разу, щоб бандуру сприймали якось негативно. Дійсно, зараз багато концертів направлені на збір коштів для наших військових. Ми виступали і робили концерти для біженців, робили концерти в військових частинах для військових. І дійсно, бандура сприймається дуже класно і намагаємось робити цікавий, такий більш доступний репертуар. Звісно, що на бандурі можна і так трохи філософські твори вже, такі більше академічні виконувати, але для загального слухача, звісно, що краще сприймаються більш відомі композиції на кшталт того ж шуму. Угу. Так що, може послухаємо? Пропоную щось вам послухати Стефанію. З задоволенням.
знаєте, Маргарита, так легко звучить цей інструмент у вашому виконанні, настільки адаптовані ці музичні композиції. Я не знаю, чи автори знають, що можна виконувати цю композицію під бандуру, і як це можна легко зробити. Ну, просто чудово. Дякую. Це ж ваша варіація, так? Ви так, так. Прописали і підібрали. Це настільки треба володіти інструментом, щоб на слух це все зробити. Це, знову ж таки, в мене був час, щоб опанувати цю майстерність. І минулого року я почала вести свій TikTok, де виконую саме сучасні твори от в таких от варіаціях. І я була здивована, наскільки це стало цікавим для людей. І дійсно, я бачу на це зараз зацікавленість і думаю, що буду продовжувати цю справу. Обов'язково. В жодному разі не треба зупинятися, тому що ми бачимо, наскільки може бути різнобічною бандура. Немає отих стереотипів, що, ну, все, співають під бандуру, ну, там, балади чи пісні, чи щось іще таке, от, ну, не українські народні, так, лише співають, грають також, і це от так в одному тільки стилі. А тут ми бачимо, що бандура може використовуватися як завгодно. Ну, насправді, не треба відкидати історію. Так, справді, це все було, це все починалося, і це, звісно ж, розвиток цього інструменту, як він був в Україні, як він з'явився, як він почав потім з'являтися в інших і містах. І ми бачимо зараз в багатьох країнах люди з радістю слухають бандуру, дивляться, що ж це таке. І приймають українців, особливо тих, які грають на бандурі. Є ваші учні, які поїхали до Франції і там показують класні концерти. Ми знаємо, що їх також сприймають, слухають і дивляться, як же такі дітки можуть виконувати чудові композиції. Так, так. З приводу пісень, от які пісні вже можна виконувати вокально? Розкажіть про репертуар. От ви казали, що складаєте якийсь репертуар, який міг би бути на скільки хвилин, так, щоб люди зацікавилися і з задоволенням послухали. Це що за пісні? Дуже цікаво звучать народні пісні в сучасних обробках. Знову ж таки, на кшталт Стефанії дуже цікаво почути цю пісню з вокалом під бандуру. Ми робимо навіть таке, навіть десь шматочки репу теж вставляємо, експериментуємо і ні в чому собі не відмовляємо. І сьогодні я хотіла б теж виконати пісню Колискову сучасної композиторки, але свій час мені з корективи, тому Колискова для ворога. Так, Колискова для ворога. Це вже буде вокальне виконання. Так, так. З задоволенням слухаємо. Я где за убоем
Маргарита, це неймовірно просто, я вам скажу. Ну, така, вона дуже зворушлива, ця пісня. Вона написана, ми знаємо, українці знають про що і як. І взагалі, я думаю, що ті послання ворогам таки дійдуть і, може, задумаються, так? І те, як ви це виконували, ну, це так от, варто дуже слухати і прислухатися до кожного звуку, тому що чудове, неймовірне виконання, у вас голос і все є. І просто я щаслива, що ви прийшли до нашої студії, показали це все, дали нам можливість почути у прямому ефірі виконання цієї чудової пісні, і не лише цієї, ще й музичних творів і композицій. Отож, Маргарита Павлова сьогодні була у нашій студії. Хочеться почути побажання для українців вже наостанок. Будь ласка. Дуже вам дякую. Я дуже сподіваюся на те, що за якийсь час ми з вами знов зустрінемось і будемо співати переможних пісень. Тільки так. Тільки так. І ми всі про це зараз не просто мріємо, а ми все робимо для того, щоб так і було. Дуже сподіваємось на це. Ну дякую. Що ж, Маргарита, з радістю будемо чекати вас ще у нашій студії. Дуже сподіваємося, що це буде вже скоро з переможними піснями. Тож так, до зустрічі. А ми дякую. Зустрінемося за декілька хвилин.